Тематичну зустріч, присвячену збереженню навколишнього середовища, провели у районній дитячій бібліотеці. У селищі та в цілому по району відбулося безліч заходів, здебільшого спрямованих на практичне збереження довкілля. Адже з початком весни провели роботи з благоустрою, прибрали території, водойми та під'їзди до населених пунктів, а ще великою дружньою родиною висаджували дерева в парку. А вже про теоретичну складову з охорони дбайливого ставлення до природи подбали у районній бібліотеці для дітей. Розпочала цікавий, пізнавальний та надзвичайно важливий захід бібліотекар Ніна Шушківська, яка звернулася до присутніх учнів і розповіла про довкілля та його складові частини. Також зазначила, що збереження довкілля – обов'язок кожної людини. Бережливе відношення до природи – гостра проблема людства. Ми всі повинні берегти природу, адже природа – це наш рідний дім. Навколо нас чудова природа. Але люди дуже шкодять її, і ця шкода така велика, що скоро зникнуть і рослинка, і тваринка. А тому і дорослі, і діти повинні дотримуватися чистоти в лісі, вдома, в школі, на ігрових майданчиках, парках. Від людини залежить все, щоб ліс був зеленим, здоровим, річка прозора, трава пухнаста, а людська совість чиста. Наголосила ведуча і на проблемі масового засмічення нашої держави та планети загалом. На наше покоління випав пік цієї проблеми, з якої виникає також багато інших. Наприклад, зменшення запасів прісної питної води, наявність якої є надважливим для нас, людей, і для всіх живих істот. Підростаюче покоління, в свою чергу, підтримало тему збереження довкілля, але свої заклики виголошували дещо в іншій формі. Віршами учні 3-го Б-класу навчально-виховного комплексу номер 2, які підготували з вчителем Тамарою Кійченко, розповідали про нашу планету. З глобусом у руках школярики закликали берегти планету, бо це наш спільний дім. Подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найчарівніша земля. Ось вона наша планета. Ось вона сонцем зігріта. Ось вона дощами мита. Хлібами закосочена. Лісами збагачена. Горами звеличена. Надрами збагачена. Озерами прикрашена. Це наша планета Земля. Вона одна у нас для всіх одна. Головну ідею заходу підтримали піснею про рідну землю, яка нам дає засоби для існування, такі як продукти харчування та багато інших речей, які нас оточують. Третьокласники також у віршованій формі пропонували прислухатися до природи, зверталися з проханням оберігати, не знищувати флору і фауну. Як от бабка жовтенька, дуже м'якенька, на сонечко схожа, до віконечка гожа. Я ромашка веселенька, росту в полі і саду, я вітаю соловейка, з ним розмову я веду. А ось мати й мачуха жовтенька, в мене сімеєчка чи маленька, чапурюся на узлісі, сонечко зустрічаю в лісі. Я фіалочка синенька, моя квітка запасна, розцвітаю я раненько тут під лісом, коли весна. Бібліотекар нагадала учням правила поведінки на природі, розповіла, чому ці правила обов'язково потрібно дотримуватись. Згодом молоде покоління демонструвало свої знання щодо різноманітності живих організмів, які населяють наш край. Наводили приклад птахів, тварин та рослин, яких знають. Була в цей день і гра з картками зеленого та червоного кольорів. Цими картками слухачі відповідали на питання, як можна чинити в лісі. Червоний колір, звичайно, забороняє будь-які дії, ну а зелений, в свою чергу, дозволяє. Провівши гру з картками, учні не лише показували свої знання з поведінки на природі, а й пояснювали, чому цього не можна робити. Також діти виявили активність у відгадуванні загадок. Завершила виховний захід бібліотекар віршованими рядками, присвяченими збереженню довкілля, та закликала охороняти навколишнє середовище.